партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привітати вас спішу, знову віршики пишу. Відкладіть усі розваги, бо до вашої уваги інформація вагома. З тернопільською погодою будете як вдома. Мене звати Аліна, я прочитаю прогноз погоди на 29 травня по області. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, грози, град, вітер південно-східний, вночі 3,8 метри за секунду, вдень 9,14. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 градусів тепла, в день 22-27 градусів тепла. Бажаю всім гарного дня. Добрий день, мене звати Настя. Я прочитаю прогноз погоди на 29 травня. Місто. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, град. Вітер південно-східний, вночі від 3 до 8 метрів за секунду, вдень від 9 до 14 метрів за секунду. Поривчастий. Температура повітря вночі від 8 до 10 градусів тепла, вдень від 20 до 24 градусів. Нехай не засмучує вас погода, бо в кожному її прояві своя врода. Черпайте сили кожного дня. Я ж кажу вам до побачення. Чекатиму наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Савуляк. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.